велике інтерв'ю з непростими питаннями. Провокуєш, так? З важкими прогнозами. Завтра може початися Третя світова. І зі здоровим оптимізмом. Позитив в тому, що ми вже в окопах. Нас чим здивуєш? Про дрони. І це був Андрій? Пусть! Про російські спецоперації. Наступна фаза – це 8-12 років. І про те, що примушує нас триматися. Холодний душ у вигляді довбанутого сусіда. Вадим Сухаревський – командувач сил безпілотних систем. Про війну в небі, на землі та на воді. Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України, полковник Сухаревський Вадим Олегович. Вадим Олегович, скільки ти вже в армії? Чекай, порахувати треба. Давай. З 2002-го, 22. А ти чого тоді в армію пішов? Фанат. Я взагалі не планував в армії. Я в кожному періоді своєї служби в армії до воєнні, я постійно звільнявся. Тобто у мене перше було так, їду в Ірак, воюю, стаю чоловіком умовно, якби, звільняюся. Повернувся з Ірака, так, стільки всього не зроблено, стільки недоліків, стільки багна навколо. Так, треба, напевно, ще трошки послужити. Ладно, піду, стану офіцером, прослужу 5 років, якраз кінець першого контракту, і звільняюсь. 5 років випало на жовтень 2014 року. Звільнитись досі не виходить. Скажи мені, а якщо ми повернемося до 2014 року і, в принципі, в будь-який рік, який ти вибереш, у нас була змога зупинити війну? Абсолютно ні. Моє тверде переконання із тих знань, які в мене є, з тої інформації, яка збирається, оновлюється періодично, нас до неї підводили. От. Я дуже люблю аналізувати ці моменти. І колись один дуже грамотний викладач із воєнних навчальних закладів нам намалював таку лінієчку. От, я не думаю, що це державна таємниця. От. Тим більше, точно не наша, де було чітко розписано про те, що як буде працювати Російська Федерація і вже працює з нами. В якомусь енному році кацапи прийняли воєнну доктрину, в якій вони чітко прописали стратегію роботи. Ця стратегія полягає в такій от лінійці, яка розбита на три таких основних етапа, так, якби в стратегічних. Перший етап довжиною 4-6 років – це інформаційно-психологічна спеціальна операція на підготовку противника до вторгнення їхнього. Давайте згадаємо, що у нас відбувалося з середини 2000-х років. Давайте згадаємо про Яника, про героя Конверсія, Росії, міністра оборони Саламатіна, про народ, про повністю переформатування державної політики в східну сторону, якби, всіма можливими шляхами, так, якби і неможливими. Воно. Далі. 4-6 років активна воєнна фаза. Починаючи з 14-го і по сьогоднішній день. Інше питання, були готові вони до цього чи не були готові. З 22-го вони були готові. Так, і найстрашніший період, який нас всіх очікує, і я дуже переживаю за цей період. Якби, і нам, вищому військовому керівництву і політичному керівництву, треба до цього дуже серйозно готуватися, тому що наступна фаза – це 8-12 років, знову ж таки, інформаційно-психологічна операція по перевертанню світогляду захоплених і програвшої сторони і захопленої. Тобто, що ми будемо мати після активної воєнної фази? Це те, що противник буде повністю всіма можливими інформаційними шляхами знищити все святе, що є у нас на сьогодні. А до цього періоду 8-12 років, як ти думаєш, скільки часу лишилось? Все залежить від того, коли закінчиться активна воєнна фаза. А тут же ж це шахова гра, тут прогнозувати дуже важко щось. Все-таки шахова гра? Але знову ж таки, що союзники, світ цивілізований, він має готуватися до цього. Ми, в першу чергу, маємо готуватися до цього. Тому що всі наші заслуги, все те, що ми будували зараз, з 14-го року включно, про святиню в вигляді Збройних сил України, наших героїв, солдатів, якби, та навіть офіцерів і генералів. Так? Всі ми будемо поступово ставати негідниками і українською преступниками. Злочинцями. Злочинцями.
Тобто ти думаєш, що через деякий час тебе будуть звинувачувати в тому, що ти злочинець? Ну, давай так, мене це не здивує. Скажи, якщо ти курсантом бачив цю лінійку, невже її не бачили генерали, невже її не бачили командувачі, міністри? Чому? Я твердо переконаний, що її бачать і знають. Якби все залежить від того, що у нас для цього є. Так? І тут дуже багато складових. Так, ми варимося зараз в активному вирі проблем, які нам потрібно вирішувати сьогодні. Дуже в багатьох питаннях ми просто не можемо собі дозволити там, скажімо так, працювати на завтра в плані якби обмеженості наших ресурсів. От, я тішу себе цим і дуже сподіваюся, що якби власне, коли це буде вже актуальним і на горизонті, що ми про цей елемент обов'язково згадаємо і зробимо. Принаймні треба. І я від себе буду робити все необхідне для цього. А скажи, в 14-му році було зрозуміло, що буде друга фаза? Ми про це говорили. Чесно кажучи, станом десь на кінець літа 2014 року, от ми, там, приймаючи активну участь у найгарячіших точках в тому часі, ну, навіть я в той час вірив, що десь до жовтня якби ми вийдемо на кордони. Крим — це було окреме питання. Ми собі фантазували таким чином, що ми спочатку закриємо Донбас, так, якби, а потім вже повернемося до питання Криму. Так, якби. Але чим далі це почало затягуватися, далі вже події, якби, так, такі, якби, дебальцюватися, вже ввід регулярних військ, якби, так, втрата тих позицій, які здобувалися за літо 2014 року. Я не хочу, щоб наші діти якби продовжували воювати. Хоча, якби дуже, скажімо так, дуже багато серйозних воєнних прогнозують затяжну фазу. Скажи, от в 14-му році невже не розумів світ, що буде ось так? Ну так, швидко світ. У нас є зараз люди, які нам допомагають, і яких ми умовно називаємо світ. Знаєш, 2022 рік, і ми такі говоримо, що от весь світ допомагає Україні зараз. Так, і ми безмежно за це їм вдячні. Але світ — це дуже суб'єктивний фактор. В цьому світі дуже всі гравці незалежні, всі гравці мають свій ресурс, свою мету і свої погляди. Той самий світ ж так само живе виборами, політикою і ціною на, скажімо так, на нафтопродукти і на фастфуд. І цьому світу дуже важко, коли ціна на фастфуд підвищується на 50 центів чи на 1 євро. Розумієш? І тут дуже цікавий момент. Як ти думаєш, війна перекинеться на світ далі? Я маю на увазі війну конкретно з Росією. Все буде залежати від того, як цей світ на чолі з нами цю війну закінчить. І якщо глобально це буде процес примирення і проїхали, забули, так, то я думаю, в якомусь не так далекому майбутньому цілком можлива нова фаза і десь на іншому напрямку. Ти казав, що це схоже на шахову партію? Звичайно. А якою ти себе фігурою на цій дошці відчуваєш? Офіцером, так? Ну, в принципі. Але це так. Самолюбиво. Ну, ти ж офіцер. Давай. Таким чином. Скажімо так, кожен із нас робить вибір, ким бути. Так? От, я вибираю бути як мінімум турою. Можу бути конем. Це щас я не для ефіру, це щас я просто. Мені теж ж має бути трошки весело. Знаєш, ми записуємо так багато інтерв'ю, і весь час чекаємо, що хтось нам скаже щось хороше, щось оптимістичне. Важко це зараз. Глобально, якщо там не говорити про ціну цієї війни, так, ну ми вже в цій війні, да, тому якби. Я завжди кажу своїм підлеглим, так, своїм близьким, те, що ми вже перемогли, бо ми вижили. Україна є, Україна, я впевнений, буде.
якби ми сформувалися не просто як народ і як країна пострадянського періоду. В першу чергу ця війна сформувала нас як націю. Сильну, потужну, незламну. І те, що показала Україна, і сам дуже часто вживаю це слово «феномен українства», який ми щодня показуємо, щогодини, щохвилини. Ну, насправді це феноменальний прояв взагалі якби, національної єдності, національного елементу, який, ну, от, повір мені, не притаманний дуже, напевно, більшості країн, навіть цивілізованих. Тому що цивілізація, вона нищить єдність, так? Цивілізація привчає до добробуту, до спокійного, рівноваженого, планового майбутнього. Ми оцю цивілізацію, да, із-за нашого довбанутого сусіда, якби ми її втратили, так? І нам ще дуже довго, да, доведеться жити саме в цих умовах. Тому ми не втратимо саме духу воїнства, так? Якби ми не втратимо якби нашої ролі, да, принаймні на цьому континенті, бути фортецею між добром і злом. Важко бути фортецею між добром і злом. Так, але давайте подивимося на нашу історію. І що історія, що сьогодення, да, нам сотнями років розказує про те, що ми фортеця. Тому, якщо там будемо згадувати про так, серіал, який не так давно закінчився, якби, і, там, і про стіну, на якій несла службу, да, «Чорна варта», якби, то, напевно, це роль наших Збройних сил. Знаєш, але я, може, зараз скажу таку зрадофільську думку. На цю війну все одно першими пішли найбільш активні люди, найпатріотичніші люди, люди з високою мотивацією. І так виходить, що наша нація втрачає саме їх. Ти ж розумієш, що не вперше, знову ж таки, в нашій історії. Всю свою історію, де, з тих часів, коли згадується Україна, ми втрачаємо найкращих синів і доньок. Якби, і державність періодично. І державність. Історію пишуть переможці. І наша стратегічна задача – стати переможцем і написати свою історію, на якій ми підготуємо майбутнє покоління. Якщо ми цей елемент втратимо, от тоді ми стратегічно програли. Незалежно від того, як ми будемо називатися і яка доля нашої території буде на карті. Ти коли-небудь навіть не рахував, прикидував, скільки ти друзів втратив за цю війну? Я не стираю номера з телефона. Всі їхні фотографії у мене завжди зі мною. І я з цим буду жити до кінця своїх днів. Це 100 людей, це 500 людей, це 300 людей? Більше 100. Це саме близьких людей? Саме близьких? Цінних. А хто такі цінні люди? Близькі по духу, близькі серцю, люди, з якими стояли пліч-о-пліч в різних ситуаціях і на етапах життя. Ті, які були поруч, ті, які не зрадили. Таких людей складніше шукати з роками? Ти знаєш, я в цьому плані щаслива людина. Коли дорослішаєш, так, то міняються лише критерії, так, якби, до цих людей. Так, якби, тому що, напевно, ти дорослішаєш, ти стаєш черствішим. Так? Той досвід і багаж, який тебе бив в весь цей період, робить щось таке. Так, якби, знову ж таки, для мене важливо не втратити себе, так, якби, на цьому шляху. А люди, які зустрічаються на цьому шляху, так, якби, це якраз ті побратими та горстка, так, тих справжніх, правильних для мене, так, які є тим світлом, заради якого і намагаєшся залишитись. Я, зараз ми про це говорили, я згадала бал в Маріуполі, де ти морський піхотинець в білому кителі. Поруч танцюють люди, яких вже немає, на жаль, серед живих. І скажи, ти скучаєш за тими часами, коли можна було і воювати, але і жити офіцерське життя? В певній мірі, звичайно, скучаю. Ти залишився морпіхом, чи ти вже все, сили безпілотних систем? Взагалі важка доля в цьому плані, тому що
ідейно я і десантник, і морпіг, і відповідно зараз, скажімо так, моя сліпа віра в те, що ми робимо зараз в плані якраз сил безпілотних систем у Збройних сил України, і віра в те, наскільки це важливо і наскільки це потрібно, також і це частина якраз і цього, тому що це мої руки, це моє життя. Звичайно, я і той, і той, і той, і ці цінності, які мені давалися, які я здобував на цьому шляху, я про них запам'ятаю і не забуду ніколи. Знаєш, у нас у людей, коли починалося повномасштабне вторгнення, здавалося, що ми можемо витримати, тільки скажіть нам, скільки потрібно витримати. Тоді з'явилося якраз 2-3 тижні. Це дуже просто, так в цьому житті не буває. А зараз від тебе страшний прогноз. От закінчиться активна фаза, плюс 12-16 років інформаційної деморалізації. Скажімо так, інформаційної боротьби. І все буде залежати від того, як ми в неї вступимо і наскільки ми будемо до неї готові. Якщо ми нормально витримаємо перші плюхи, так, перші удари, і будемо контратакувати на цьому фоні, то все у нас буде гаразд. Я вірю в мудрість наших людей, нашого народу. І я думаю, що у нас у нас великий шанс виграти цей бій. Десь в 18-му році пішла антитерористична операція, стала операцією об'єднаних сил. Здалося, що пішло на спад, що да, те, що називається, як кажуть, пострілюють. Стріляють, як нам ці завжди казали, знаєш, стріляють по сусідах з важкого, по нам з автомата чи з кулемета. Був такий період часу, коли здалося, що от війна вже майже закінчилася. Мені так не здавалося. Ну, принаймні, для людей, які жили в тилу. Для людей, які жили в тилу, це от, навіть я пам'ятаю свої сюжети, ми ходимо по окопу, йдуть ноги, хтось дивиться. Ти розумієш, що це якраз оцей ефект, да, над яким дуже старається наш противник. Війни нема. Роз'єднати. Є така книжкова теорія, ну, світова загально прийнята теорія, це класифікація воїнів. Так, і якраз перехід воїн 4-го і 5-го покоління, він в описі, якби тих, хто про це пише, він говорить, що особливості воїн 4-го і 5-го покоління якраз про нероз'єднаність цивільного і воєнного компонента. І для того, щоб програти в цій війні, треба розбитись на соти. Мені здається, так? Зараз цивільне населення дуже це відчуває. Ну, звичайно, тому що над ним планово працюють. Давайте подивимося на кількість каналів в тому ж самому Телеграмі чи закидонів там від якихось там, я вибачаю, шаріїв там, якби, і їм подібних. Так, якби. Ну, насправді мене щиро дивує, що у нього є аудиторія, так, але ну, що ж зробиш. Це життя, якби, і тут дуже важливо, я ще раз кажу, що вирощувати і робити авторитети, які зможуть медійно пояснювати людям, де правильно, де неправильно, знову ж не в плані нав'язування, а в плані освіти, в плані просвітництва саме в тому, що якби, тому що ну, людина на своєму горизонті, на своїй ніші в цьому житті, вона не може розуміти всього того, що відбувається глобально. Так, якби. Для неї її світ – це от, канали, які вона читає, і телевізор, який вона дивиться. І всі ми розуміємо, що це зброя. І ця зброя або в наших руках, або в руках противника. А війна 4-го і 5-го покоління, поясни, що це? Тотальна модернізація всього існуючого озброєння, відмова від класичних способів ведення війни, нероздільність цивільного і військового населення, оскільки ці війни стосуються всіх на всіх фронтах, як і ПСО, як і інформаційному просторі, так і на полі бою. Ну, от поясни, наприклад, сидить людина в Харкові, поруч падає авіабомба, а вона продовжує чекати Путіна. Чому так відбувається? Це воно? Ні, це вже медичний термін. До речі, я просто пам'ятаю, якщо ти з 2002 року в армії, в нас була така практика постійно, спільні навчання з росіянами. Якісь офіцери найвищого рангу їздили навчатися в Росію, як правильно жити військове життя. Ти розумів раніше, що росіяни ось такі, що вони готові нас вбивати, ну, фактично до останнього, незалежно хто. Особисто я завжди чекав цієї війни. Я завжди знав, що буде війна з Росією.
Я просто дуже люблю книжки, я люблю історію. Так? І із того багажу знань, який у мене був на той момент, так, я навіть на навчаннях завжди задавав питання, чому ви з коричневими, а не з рожевими? Рожеві — це кацапи. Кольор якраз хороший, якби підібрали, тому якби це. І були відповіді, так, якби, те, що дурний, там, нас за хвилину зметуть. Я кажу, тобто все, то ми не готуємося, ми піднімаємо лапки, я кажу, всі все влаштовує. Ну, це насправді було там ряд конфліктних ситуацій у мене в житті, якби на цьому фоні. Але аж настільки. Аж настільки. Ну, от що, знаєш, готові вбивати аж настільки. Я декілька разів пересікався на таких навчаннях з кацапами, і повір мені, що їхня поведінка, що те, що відбувалось, да, для мене вже на той момент це вже було на рівні зради і розуміння, що так. 24 лютого 2022 року. Що нас хочуть зробити васалом. 24 лютого 2022 року. Тебе здивувало чи ні? Давай так, цивілізована людина в мені говорила, що бляха-муха, ну, центр Європи, 21 століття, ну не може такого бути. І в мені. Розумієш, якби цей військовий очікував і готувався. Тому так. Мабуть, не здивувало. А здивувало те, що ми вистояли? Ну, все-таки ж вистояли. Я би не назвав це шляхом подиву, так? Я би назвав це приводом для чергової гордості, так, якби за нас. І я надзвичайно пишаюся якби нашим народом, якби нашою армією. А в які моменти ти ще зрадів? Приводів для радощів насправді якби і було. Коли ми зустрічали цю війну, так, то я її зустрічав на морському напрямку. Так, і ми, скажімо так, відбивали і готувалися, якби, дати, і ви бачили цей шалений напор, так, якби там. Далі ж відстежували новини. Потім, та навіть елементарно, якби так, скажімо так, робота байрактарів, наша культура, яка почала одразу там прикольні пісні там, якби, та, робити, там, підтримка населення, поток якби, людей, які намагалися допомагати, так, якби, і коли оце, оце таким чином, це, от, от так от формується впевненість у тому, що ну, ми явно, колись ми всі точно помремо, але точно не сьогодні і не завтра. Тому. Хоча перша моя фраза на командному пункті в заглибленому, коли мене офіцер спитали, командири, що далі? Кажу, ну тижня два проживемо. Ну, то не на чого два. Кажу, через два тижні боєприпаси закінчаться. Тому я йду. А ти знаєш, ми зараз дуже часто їздимо по фронту і бачимо, як боєприпаси закінчуються, але люди продовжують триматися. Ми знайшли свій шлях, і знову ж таки, моє переконання в тому, що з безпілотними роботизованими системами майбутнє. Це якраз от феномен цієї війни, який будучи дуже довго вивчати і впроваджувати у себе. І FPV-шка, яка нищить техніку за мільйони доларів при вартості в 500-600, якби це якраз той феномен нашої війни, нашого народу, мене просто, який ми змогли зробити ефективною зброєю. Мене дуже здивувало, що, наприклад, на березі Херсона FPV-шка ворожа нищить чоловіка, який їде на велосипеді, або жінку, яка стоїть на зупинці. Це вже воєнний злочин, так? І це якраз нутро тої гнилі, якби, як під назвою Макшанія, розумієш, яка воює проти нас. Тому що вони воюють не проти України в НАТО, вони не воюють проти НАТО, вони воюють проти сусіда, так? Який всім своїм, ну, одним своїм існуванням, так? Якби, перечить їхньому устрою. Так? Я завжди кажу, що тут, кажу, часто питають, кажу, в чому різниця. Кажу, різниця в тому, що ми знаємо, да, і віримо в наше майбутнє, так? А вони свого майбутнього не бачать і в нього не вірять. Ну, але зараз, справді, тобі скажу, якщо дивитися в наше майбутнє, то воно теж не дуже радужне. Дивись, тут можна довго Я тебе щас на філософію. Філософствувати в цьому напрямку, знову ж таки, будь-яке майбутнє — це майбутнє. Так, і те, що ми живі і продовжуємо жити, якби, це вже позитив, так, однозначно. Яким буде це майбутнє?
залежить від кожного з нас і від загальної ситуації. Так? Ну, завтра може початися Третя світова. Так, якби, там, а ми вже готові. У глобальному півдні. Знову ж таки, позитив в тому, що ми вже в окопах. Нас чим здивуєш? Ядерною? І то, якби, там, я вибачаюся, у нас народ на щекавиці збирається, якби, коли, якщо ядерка почнеться. Так, якби, то, ну, чим ви зараз навлікаєте українця? Там? Так, там є чим ще лякати, тому що вони не знають, то вони не проходили того шляху, коли ми вчали від шороха 545-762 розрізняти, так, якби до ракет і взірваних кораблів. Але, до речі, що стосується саме ядерної зброї, знаєш, вважалося, що тоді це єдиний спосіб був зупинити Японію. Тому що менталітет японця, як кажуть, що якщо не буде стояти біля кожної хати хтось і контролювати, то людина не вважатиме себе переможеною. А нас ядерна зброя може перемогти, на твою думку? Зупинити? Нас примусити зупинитися через те, що якщо вона буде застосована? Ну, давай так. Я твердо переконаний, що одиночні випадки застосування тактичної ядерної зброї, яка найбільш ймовірна, так, якби, скажімо так, в безглуздому розумі, так, якби, або форобливому уявленні якби, Кацапа, так, ну, скажімо так, стратегічного ефекту, скоріше всього, що не дасть. От. А смерть Путіна дасть стратегічний ефект? Тимчасовий. Нація хвора. Вірніше, орда хвора. Це не нація, мені соромно її називати нацією. Я вибачаюсь за це слово. Орда, вона сама по собі хвора, вона вже зіпсована. Треба мінімум, я не знаю, енну кількість поколінь при правильній вже побудові якогось іншого світогляду, щоб воно відмерло. Сама говориш, да, що покоління, яке зараз отримує ракету по собі і чекає орду, так, воно вже настільки прогнивше, воно настільки інфіковане, так, що лише шлях історичний, так, час розрівняється. Ми маємо працювати на наших дітей, ми маємо працювати на молоді. Все. І тю-тю-тю із того, що я бачу, якби. У нас є шанс на те, що все у нас буде добре. Я, знаєш, ще такий злий поліцейський. Я бачу, скільки наших дітей виїхало за кордони. На жаль, я розумію, що велика частина з них не повернеться. Знову ж таки, я не скажу, що я когось звинувачую. Так, цьому, так, чоловіків звинувачую. Частково, можливо, не розумію жінок. Так. Тому що стикаюся з тим, що у наших же і у військових, і це, тобто він воює, а жінка там, це, знову ж таки, з точки безпеки, і що вона повернеться, це одне питання. А коли вона просто, ну, є випадки, наприклад, коли просто жінка поїхала, залишивши там підліткових дітей, так, якби, на чоловіка, тому що їй страшно. Ну, особисто, да, як чоловік, не розумію. І в глобальному моменті, ще раз, бажання жити, вижити, там, жити краще, просто жити, так, якби, а не знаходитись, можливо, певним чином певну категорію може виправдати. Але, знову ж таки, глобально ми маємо прийти до того, що ми маємо зробити так, щоб люди повернулися після війни. Так? Певний відсоток точно повернеться, так? Але держава має працювати над тим, щоб максимально більше людей зацікавити повернутися. Не силою, скажи, не законами, а зацікавити. І ще на початку ХХ століття, якщо не помиляюсь, фон Клаузевіц писав, що якщо держава хоче, щоб її обороняли і за неї гинули, воювали, так? То спочатку вона має щось дати. Армія все одно переважно чоловіки, так у нас склалося, так? Наскільки, от з того, що ти бачиш, важлива ця підтримка жінок? І чи вміють жінки підтримувати чоловіків у війні? Знову ж таки, абсолютно важливо. Так, якби... Беру по прикладу себе, своєї сім'ї. Так? Я можу спокійно воювати, спокійно думати про війну, якби, і про роботу, тому що я знаю, що в мене там все добре.
діти доглянуті, дружина поряд, ми на зв'язку, якби, і все добре. І для, думаю, дуже великої відсотка чоловіків важливо те ж саме. Так? Знову ж таки, у кожного своє життя, у кожного свої погляди. Наприклад, погляд не хотіти в армію. Ми бачимо зараз стільки рейдів ТЦК. Ти як до цього ставишся? Провокативне питання зараз, але це... Я не могла його не поставити. Знову ж таки, це велика війна. Так? Часи, коли хтось воює, а хтось не воює, так? Там, явно це не ці часи. І для того, щоб вижити і перемогти в цій війні, потрібно йти на непопулярні кроки. Особисто моя думка, так, якби в цьому плані, що в ці часи не може бути чоловіка, який не створений для війни. Так? Користь можуть приносити всі на будь-якій посаді. От. І якщо ти вже назвався словом чоловік, то будь добр. А методи? Ось саме такі методи. Знову ж таки, це якби всі розуміли. І так, як це було там, в 22-му році, в 14-му, коли всі... Черги стояли. Стояли черги, все, і всі були готові, якби, це одне. Так, зараз знову ж таки беремо. Да, тобто, і псопротивника, якби, ну, і знову ж таки, ряд якихось об'єктивних або суб'єктивних помилок, які дискредитували там, певні елементи, да, там, в наших діях, не дають приводу бути стороннім від війни. Прошу вибачення, якщо ти сам не йдеш, ну? Ну, знаєш, найпопулярніше виправдання, навіть не я не народжений для війни, а виправдання в тому, що це радянська армія, мене відправлять на штурм, і я в першому штурмі помру. Ось все інакше. Для того, щоб перевірити і ось таким чином робити, це знову ж таки, все залежить від нас. Бери, ніняй. Ну, займався ти там, я не знаю, там, ремонтом автомобілів там, або був ти водієм там, якогось трамваю, так іди, якби питань нема. Знову ж таки, на штурм, ну, добре. Як би там не було, ми не кидаємо, я твердо переконаний в цьому, так, якби, що загальна система все одно, підготовка є, озброєння є, да, там, формування певних колективів, якби, завдань є. Тому місце для маневра, щоб не загинути, так, якби, і бути корисним, його вистачає. І якщо людина хоче, то вона це зробить. А скажи мені, ти тепер більше десантник, морпіг чи ось ці три літери, що в тебе на серці написані? Угу. Зараз я командувач сил безпілотних систем з десантно-морпіхівською душою і досвідом. Тому, знаєш, я своїм підлеглим завжди говорю, що хлопці, командирської дурі і досвіду, так, у мене предостатньо. Так? Я орієнтуюся в стилях управління, якби, і тактики дій, що в тому роді військ, що в тому році військ. І повірте, да, якби, оскільки я створюю цей момент, то напевно щось і знаю якби, в цьому моменті. Тому можу з вами працювати як технологи, як прогрес якби, всього. Так, або можемо працювати в деяких моментах, так як навчило життя, якби там. Давай я буду злі питання ставити. А навіщо взагалі було створювати цей СБС? Угу. Провокуєш, так? Так. Да. Ну, давай таки. Знову ж таки. Чому це має бути? Історичний шлях, який ми пройшли, так, якби саме застосування безпілотних систем будь-якого типу, він не міг не привести до цього. І абсолютно логічним і нормальним є те, що ми таким чином знову ж таки, прорекламую, перші в світі так, прийняли дуже, на мою думку, потужне рішення структуризувати і систематизувати ці процеси саме якби, у вигляді командування окремого. І якраз мета і задача цього командування, чому воно створено, так? Це взяти на себе довгострокову системну функцію, так? Яка має в найкоротші терміни почати приносити результати і забезпечити нашій державі в будь-яких умовах майбутнього, так? Асиметричну відповідь на будь-яку дію.
До речі, ти пам'ятаєш, як перший безпілотник побачив? Розкажи. Ну, насправді, перший безпілотник я ще побачив ще влітку 14-го року під Слов'янськом. Я тоді ще тоді сказав, Боже, як би було добре, якби у нас було щось таке от баражуюче, яке можна було би управляти, і отуди от долетіти до тих гандонів на сусідньому блокпосту і вразити. Або подивитися з неба, там, точність влучення з мінометів, там, або як воно, коли ми стріляли. І це була мрія, і ми вже починали її тоді якби, далі, вже, там, коли я вже став комбатом. Ну, кажу, що я вже твердо почав до цього рухатись. І, в принципі, якраз застосування і літаків, і квадриків, якби, так, якби, і скидання гранат спільно якби, з нашими побратимами-добровольцями якби, на Маріупольському напрямку, це якраз вже це почало формувати це хобі. Що з цього змінило чи змінить хід війни? Це однозначно вже змінило. Що саме? Маленький Mavic чи ще менше FPV-шка? Що з цього? Не без різниці. Розмір не важливий. Важливий ефект. Так, якби. І система ефектів різнобічних, починаючи від летального, так, якби, або деструктивного призначення, закінчуючи психологічним, якби, вона цей віер дуже широкий в загальному плані. І те, що ми, ще раз кажу, той шлях, який ми пройшли, починаючи від скида гранати, так би, і закінчуючи зараз, і вірніше не закінчуючи, заходячи ще навіть не на середньому, на початковому етапі в загальному якби, цих всіх процесів, це шлях розвитку фантазії і саме поступового руху в майбутнє в цьому плані. Тому що, знову ж таки, я не кажу, що кануть в історію літаки, кораблі, артилерія, танки. Якби, піхота. Ні, якби піхота, знову ж таки. Якраз девіз сил безпілотних систем – це якраз всіма можливими технологічними рішеннями зберегти життя, так? Якби відсунути від бійця максимально небезпеку, не дати противнику дійти до нього або ефективно працювати проти нього. Але ж це працює в дві сторони. Давайте не забувати, з ким ми воюємо. Ми воюємо з великим потужним противником, з, скажімо так, з могутньою підтримкою, з могутньою державною системною воєнною машиною, так, яка всю свою історію, в принципі, крім того, крім як воювати, більше ні до чого не готувалася. Це ми там за крайні 30 років, так, якби свято повірили в мирне, щасливе сонячне майбутнє, так? І що нас ніколи це не буде застосуватися. Ну, холодний душ у вигляді довбанутого сусіда, повторюсь ще раз, якби, то, на жаль, спонукає до того, що нам доведеться бути тим форпостом. І озброєння цього форпоста якраз вже однозначно і впевнено кажу, що основу озброєння цього буде складати саме безпілотні системи. Як в повітрі, як на землі, так і на морі. А поясни, я пам'ятаю, що коли ви презентували сили безпілотних систем, говорили про те, що не вся законодавча база прийнята під вас, що не всі документи зроблені під вас. Як зараз? Ви вже повністю? Це ж складний і довготривалий процес. Він завершений? Частково. Ну, є ряд перемог, є ряд процесів робочих, які йдуть. Тут це шлях, ну, такий, який все одно в кінцевому етапі приведе до моменту. Якраз і функція моя якраз в тому, щоб відкривати ці двері, шукати ці прогалини, надолужувати, щось робити, придумувати. І цей шлях ми зараз проходимо. Але ви вже повністю офіційна працююча структура. Так. Тобто зміни в закон про Збройні Сили України прийняті на переліку всіх інших командувань. Тобто зараз там вже абзац є в той, в який ми внеслися і стали офіційними. Це якраз сухопутні війська, військово-морські сили, повітряні сили, ДШВ, ССО і сили безпілотних систем. І ти так посміхався в цей день, да? Буває. Скажи, от ми приїжджаємо в бригаду і як бачимо... Як цей шлях проходить? Знаєш, приїжджаємо в бригаду,
бачимо, що в них є батальйон аеророзвідки, повністю створений, він працює в інтересах бригади. Він підпорядковується бригаді чи силам безпілотних систем? Ні, однозначно бригаді. Тобто візійно і концептуально саме командування – це дві основні функції. Це делегування і супроводжування, скажімо так, прогресу. Так, якби і функції, які відбуваються у підрозділах, які застосовують безпілотні системи, тобто і вони не підпорядковуються. І застосування. Так, на даному етапі якби, історії того, що відбувається, якби, так, підрозділи, які воюють в бригадах і в оперативних командуваннях, так, які підпорядковуються під це, вони воюють в інтересах цих угруповань, і ми лише делегуємо. Моменти. Тобто ми пишемо статути, ми розробляємо тактики спільно, так, якби ми, наша робота координувати досвід, аналізувати, так, якби покращувати і допомагати. Зараз ви готуєте пілотів для різних бригад? Звичайно. Навчальний центр централізований в моєму підпорядкуванні готує десятки спеціальностей якби, для всіх Збройних сил України. А власні підрозділи, як ваші виглядають? Це що? Також є. Я зараз командую угрупуванням сил безпілотних систем на визначеній ділянці. От, ми якраз координуємо дії якби, і наращуємо зусилля. От, перспектива найближча – це те, що ми зараз вже є в повітрі, ми зараз вже плотно залізли на землю, тобто на наземні роботизовані системи. І найближче майбутнє – це ми будемо розвивати далі системну роботу на морі в концепті оборони та атаки. А це робота в інтересах конкретних бригад, чи це робота в інтересах, ну, це крім того, що в інтересах України? Це широкий спектр. Тобто, скажімо так, найбільша ділянка зараз і найактивніша – це, звичайно, стратегічний елемент. Тобто, за ці півроку сили безпілотних систем взяли на себе дуже високий відсоток якби, того, що відбувається зараз, того, що вибухає на території противника. Скажу так. Тобто ви не по території України, а по території або окуповані? Так, інший елемент – це оперативна робота саме вже йде саме по глибині, десь в середньому від 50 до 150 кілометрів. Якби це окремий елемент. Він, напевно, найслабкіший, але при цьому всьому якби це якраз та прогалина, яку я дуже хочу закрити найближчим часом, тому що це якраз оперативна глибина, яка безпосередньо впливає на активність противника. Тобто тактичний рівень – це не ваш? Тактичний рівень також наш, але це не зовсім наш профіль. На тактичному рівні це спеціалізація, це спеціалізовані завдання. Це системна робота, витяскуєш. FPV-дрони під вами чи не під вами? Вони у нас є. Є це добре, а вони ми є застосовуємо. Далекобійні чи? Давай так, я боюсь зараз розказувати, робити повну розкладку в тому, як це має працювати, тому що сама розумієш, що це все буде скопійовано і дуже швидко скопійовано і структурно зроблено. Ми є скрізь. От. І це скрізь ми будемо лише нарощувати і розвивати. Це от наша основна задача. І далі ми, є дуже важливий момент – це наша робота на державному рівні. Тому що насправді найбільші, найглобальніші, скажімо так, перепони, не те, що перепони, камні спотикання, так, якби знаходяться саме там, оскільки велика кількість виробників, велика кількість засобів, відсутність, скажімо так, системного компоненту, починаючи від FPV-шки, закінчуючи боєприпасами до засобів глибинного ураження, да, до морського компоненту, до наземного компоненту, вона якраз спонукає до того, що ця робота дуже інтенсивна. Повірте, десятки людей просто не сплять, якби, цілодобово намагаючись збити і покращити саме процеси всередині держави, да, для того, щоб від постачання до розподілу це воно, щоб воно працювало, щоб знову ж таки, моя принципова, наша принципова позиція командування, що наш солдат має отримувати якісний продукт. Так? Тобто ти не любиш кухонні FPV-шки? Як? Ну, знаєш, є кухонні FPV-шки, коли кажуть, ми сьогодні в школі будемо збирати FPV, наприклад. Будь-яка FPV-шка це вже добре, так? Але перед тим, як вона попаде до бійця, вона має стати максимально ефективною. І тут насправді дуже, дуже широкий спектр задач.
А знаєш, СБС все-таки асоціюється в першу чергу з дорогими комплексами, безпілотними системами. І що ви зараз використовуєте і наскільки це дорого? Тому що, от я поясню своє питання, 11-й рік війни, але ми все одно бачимо, що дітки влаштовують ярмарок і збирають на мавіки. Або бригади так почали закуповувати за, як це називається, ці гроші? По субвенції почали закупати все одно те, що їм це потрібно. Не почали. Цей процес дуже здоровий, якби, і він був якби з 22-го року, і це позитивно. І я надзвичайно підтримую це, тому що у комбріга, у комбата окремого, так, у кого є свій бюджет, у нього мають бути розв'язані руки. Він має купувати те, що йому потрібно, те, що йому подобається. Він має мати спроможність це робити. Він має. Що ми зараз маємо? Тобто, коли бригади, там, починаючи від переробки там, якихось елементів, виробництва боєприпасів, так, якби, там, шляхів покращення до виробництва ребів, там, якби, там, кожен же ж по-своєму. Так, це ж не від того, що ми там такі розумні. Це від того, що коли ми починали, да, там, якби ці моменти, система не спроможна забезпечити весь спектр потреб, так, воюючого організму. І ми ще тривалий час не забезпечимо якби, повний спектр потреб. До речі, а як то тобі йти таку схему, наприклад, знаєш, у комбрига є кум, відкрив виробництво якихось дронів, і бригада закуповує в нього. Можна це обійти? Стандартні питання, звичайно. Ще раз, як командир бригади, так, який не один рік якби працював, так, прокомандував підрозділом, скажу наступне. Над кожним комбригом так, є ряд контролюючих органів. ВСП, СБУ, штаби управління оперативних командувань, родів видів, перевірки там, з Генерального штабу, з Міністерства оборони, та навіть періодичні це є навіть таке поняття, як президентська перевірка, так, якби інспекція, аудити і все решта. Треба бути дебілом, я вибачаюсь на слові, так, щоб відверто гратися в такий момент. Я допускаю, що в природі такі існують, так, можливо. Так? Але, знову ж таки, ти працюєш над тим, так, і в розрізі того, що зараз це не просто воєнний організм, так, там, я вибачаюся, вже більша частина цивільного населення, так, якби, які знають, що таке гарячі лінії, які знають то, для чого вони прийшли в армію, які хочуть зробити щось в армії. Це не зашарханий солдат строкової служби до воєнного періоду, який боявся ме сказати. Так? Це зовсім інша категорія підлеглих, які просто, ну, якби, і кожна дія, вона просто на виду. Так? І якщо неблагочасливий командир на якомусь рівні починає чимось таким займатися, ну, як мінімум це треба виносити, або це виноситься, якби, і це абсолютно здоровий шлях якби, до відсутності таких дій на рівні бригади. Знову ж таки, оці органи, так, якби це їхня робота зробити так, щоб не було кума, який дає неякісні дрони. Якщо ці дрони якісні, то яка різниця, у кого він їх купує? Трошки дорожче, трошки має для себе. Ні, це ж уже це вже контроль. І знову ж таки, система в армії побудована таким чином, що довго це не проіснує. Це все одно випливе. А просто в нас, знаєш, це зараз скажу таку, знаєш, ще тебе трошки подражню. Буду дражнити тебе питаннями. Думка пересічної людини, що покарати можуть тільки солдата, а командирів покараних щось не видно. Чи видно? Сам був солдатом. Не один рік. Саме по звоню. Я працював шлях і я прекрасно його пам'ятаю. І що хочу сказати всім, що немає без наказаної категорії, так? Якби, або категорії, за яку не стежить. Повірте, офіцеру, командиру. Так? Якби, набагато, скажімо так, важче в плані відповідальності і організації процесів, якби, ніж будь-кому нижче. Я завжди говорю, що якби, можна зараз як завгодно відноситись до командної категорії. Так, якби, але командна категорія це настільки важка робота, якби, і компетентність тут, так, вона надзвичайно важлива, так, але вона здобувається з часом, це досвід.
ви розумієте, що сьогодні командир, так, який відповідає за особовий склад бригади, окремого батальйона, це виплатити зарплату, відбитися від судів, облікувати СЗЧшника, облікувати втрати, облікувати надходження, відповідні за техніку, організувати фінансовий, юридичний, продовольчий, речовий, паливомастильний обліки, так, якби їх забезпечення. Це треба організувати доставку, так? А далі ще треба повоювати за якість продуктів, які привезли цього чи наступного тижня. Щось довезли, щось не довезли, так, якби тут привезли не те. Так, це організація логістики, це організація інженерної служби, це організація безпілотної служби, це організація технічного обслуговування, тому що там резина стерлася, там колесо лопнуло, там карбюратор поламався, а ще сезонне обслуговування, а ще салатіка треба цей подумати, чим йому бліндаж натопити, да, якби якусь пічку знайти, якби, і все решта. А ще з волонтерами попрацювати. Так? І журналісти. Да. А ще папок 4-5 в день підписати з рапортами того у відпустку, того по хворобі. Там сім'я написала, гаряча лінія дзвонить, якби там сім'ї трудь, бо то комусь щось не виплатили, або комусь там мінус ОДД. І це камріг. В тебе ще більше? Помовчимо про це. Розумієте? Тому, скажімо так, так, людський фактор, він завжди є людським фактором. Але хто може краще, там завжди раді. Звання не відповідає. Скажи, будь ласка, ти сам сказав про СЗЧ, це не я почала, між іншим згадав. Чому зараз люди йдуть у СЗЧ, як ти думаєш? Причини різні, якби абсолютно. Ще раз кажу, що я так знаю ряд причин, ряд людей хороших, нормальних, які пішли на цей крок, якби, із цього. Знову ж таки, хочу сказати перше, що це не вихід, так, якби, не завжди вихід. Знову ж таки, тут треба пропрацьовувати планові і методичні рекомендації командному складу, в першу чергу, тому що левова частка якраз людей, які йдуть в СЗЧ, це саме із-за недопрацювань на якомусь рівні, так, тому що або людині не пояснили, або не поставили задачу, або не забезпечили виконання цієї задачі, або і поставили її так, що її просто неможливо якби виконати. Такі, на жаль, моменти теж йдуть. Це школа, всі вчаться, якби не буває готового якби командира, не буває готового солдата. Всі мають пройти школу, всі мають пройти певний шлях, якби її притертися. На жаль, якби це особисто мені, знову ж таки, і ще раз. Якщо будуть питати, якби, і таке питання, це тема не врегульована, і вона потребує в першу чергу врегулювання і врегулювання в сторону жорсткості зі сторони саме юридичного елемента. От. Тому що от якраз категорія «я створений не для війни», прийдучи в армію, якби, це, і якщо там елементи самовільного залишення частини якби, будуть, скажімо так, прощатися, так, якби на лайті, до нічого хорошого це не приведе. Скажи, будь ласка, а є однією з причин те, що немає якоїсь, я не кажу навіть слово демобілізації, а мабуть ротації навіть. Тому що ротація може бути зараз переважно там з Херсонщини на Донеччину, з Харківщини на Запоріжжя. Я розумію, що в нас воєнний стан і демобілізація наразі неможлива, але візьмемо хоча б приклад АТО. Я розумію, що АТО – це ще не війна, хоча ми були впевнені в тому, що вже вона. Війна, але масштабність. Розумієш, що якщо, знову ж таки, ротація – це кількісне і якісне співвідношення військ, яке спроможне забезпечити виконання завдань, так, якби на визначеній ділянці, на визначеному фронті. А він у нас декілька тисяч кілометрів, правильно, якби. І при цьому у нас є ресурс для того, щоб міняти. І для того, щоб цей ресурс з'явився, ну, як мінімум, треба комусь піти в армію і закрити щось. Розумієш, і для того, щоб ми підрозділи можна було міняти і рятувати, треба кимось їх міняти. Знову ж таки, повторюсь, ми за ці 3 роки забули, да, про рівень загрози, яка стоїть перед нами. А рівень загрози наступний, так, що на кону виживання не просто назви Україна, держави України,
на кону виживання кожного з нас. Так? І ротація, змучився від війни, так, якби, там, не створений для неї, не народжений. Там, якби, це не ті канони, які зараз якби, на часі. Я так... Ми не закінчили війну. Те, що лінія зупинилась, і вона умовно стабільна, так, якби то, що вона з'явилась, лінія зіткнення, так, це ще не значить, що війна закінчилась. Ми зараз споживаємо ті ж самі плоди, що споживали у 15-16 році. Знову таки, це планова робота, в тому числі і противника. Я так не на камеру скажу, приємніше виживати у Львові чи в Києві, аніж у Покровську чи Куп'янську. Тому, якби, ще раз, війна не закінчилась, і комусь треба воювати, і воювати ще доведеться. Скажи, майже всюди ми приїжджаємо і нам говорять про дефіцит людей. В СБС є дефіцит людей? Наскільки вам треба люди? І часто жаліються на те, що це люди, наприклад, старші, ніж хотілося б, або не так фізично підготовлені, як хотілося. А як у вашій структурі? За той час, скільки ми існуємо, так і розгорта нами рекрутингова кампанія, яка є, скажімо так, частково покриває нашу першочергову потребу саме в плані підготовці і застосування, так, і навчання людей. От. Потреба, вона є завжди. От. І покрити її на 100%, якби, ну, мені здається, в наших умовах практично нереальна задача. Хоча, ще раз кажу, що основною проблематикою залишається якраз те, що якщо умовну кількість цивільних, так, ми ще набираємо, якби, то досвідчених бійців зараз в плані інтенсиву того, що відбувається на фронті, якби, це ми просто скажімо так, переформувати їхню роботу в наших інтересах, просто зараз якби, так, в дуже багатьох моментах просто не встигаємо, якби, не можемо. Тому, скажімо так, ми проходимо цей шлях, якби, і скажу так, він інтенсивний, він цікавий, він з дуже багатьма особливостями і позитивними особливостями в тому числі, але не без проблемних питань. А які вимоги? Вимоги вищі? У нас? Да. Да, треба щось конкретне вміти. Ми технологічні війська, ми на цьому наполягаємо. Нам потрібні розумні, кмітливі, вмотивовані люди. Тобто, наприклад, програміст, який зараз отримує зарплату 4-5 тисяч людина, доларів. Людина, яка ходить півжиття в окулярах, це теж до нас. От, і це не є проблемою, тому що якби, дядько з двома-трьома категоріями водійських прав, це також до нас, тому що у нас так само працюють якби, водії, якби, так само це все потрібно. Але все одно ж робите ставку на когось? Ставку ми робимо. Вас в рекламі кажуть, що вам треба геймери. Знову ж таки, це все абсолютно нормально, тому що якби, це фахівці. Ставка на мотивацію, ставка на мотивовану чогось бажаючу людину, яка хоче бути корисною. А все решта ми зробимо самі. Як ти думаєш, наскільки багато залежить саме від тебе, від персоналі в цьому випадку? Знову ж таки, як і від будь-якого командира командуючого. Так? Я та посадова особа, яка встановлює правила гри, так, яка організовує процес. І від, саме від цих правил гри і від організації процесу буде якраз і залежить успішність якби, і ефективність організму, за який я відповідаю. Це і є основа. Ми бачимо, що FPV-шка долітає до центру Херсона або долітає до Покровська. Що з цим робити? Це теж ви маєте щось з цим зробити, чи це хтось інший має? Це, скажімо так, може, війна, так, якби, і взаємодія компонентів якби, в плані того, що наявності в першу чергу, далі якості радіоелектронної боротьби, да, радіоелектронної розвідки, яка буде засікати пілотів, так, якби, так, якби, і засобів ураження, які зможуть знищити цих пілотів. Це якраз та система, над якою ми працюємо. І це означає, що наші пілоти теж в першу чергу в небезпеці? Ну, знову ж таки, згадуємо про словосполучення «шахова гра». А на війні завжди хто перший, той і виграв. Сподіваємось, що це будемо ми.
Скажи, ти досі віриш в це слово, яке повторювали? Мабуть, немає людини в Україні, який би не казав слово «перемога». Ти досі віриш? Я цим живу, я не просто вірю. А як ти собі це уявляєш? От знаєш, от той день, коли ти можеш сказати «це перемога», я поїхав відпочивати. Чи пішов? Де ти в цей день? Що ти робиш в цей день? Що ти п'єш в цей день? Дивись, я точно знаю, да, що я роблю в наступні 14 днів, як мінімум, після цього. Святкуєш? Так. От, але на це. Ну, насправді, я твердо переконаний, що та перемога, от як її всі виглядають, коли розійшлися хмари і засвітило сонечко, і війна закінчилась, да, всі зрозуміли. Якби, ну, скоріше всього, що це буде не зовсім так. Так, якби. В першу чергу, перша перемога – це те, що ракети, шахеди і все решта перестане летіти по нашим містам. І авіабомби. А це теж, до речі, ви маєте протистояти? Скажімо так, не зовсім наша робота, але ми думаємо про це. Є навіть певні розробки, які, я думаю, в перспективі, ну, як мінімум, ми їх протестуємо і проекспериментуємо, скажу так, ступінь їхньої ефективності в цьому плані. Але давай повернемося в той романтичний день, про який ми всі мріємо. Перестануть летіти ракети і всяка блядіна, да, в повітрі жужжаща, шорхтаща. Друге, що багато хто з тих, хто воює, отримують можливість поїхати на відпочинок. Так, і третє – це те, що президент виступить і скаже, ми перемогли, цей день назначається національним святом, і у найближчій перспективі наш ворог, якби, для нас не становить загрози. І називає кількість загиблих, зниклих безвісти. А це вже та ноша, з якою нам доведеться жити дуже-дуже довго. Як і в кожній післявоєнній країні. Особисто я після цього якраз про 14 днів, які я говорив, так, зроблю все, щоб об'їхати всі місця на кладовищах, да, людей, до яких я хочу заїхати, яких я так і не побачив за цей період. Але якесь місто ти собі уявляв в цей момент? Це там? Десь в Криму? Десь. Це буде однозначно підземне приміщення з тучою екранів і з людьми у формі. І, можливо, з хлопком шампанського під ці моменти. А ти сказав про те, що має сказати з усіх екранів президент, але що скажеш своїм бійцям ти? Розходимося. Так. Скоріше всього, це буде звучати так. Так, бляха. Додому всі хочуть, да. У вас декілька годин, щоб рапорта на відпустки лягли на стіл. І тоді нам треба буде готуватися до нової війни? А це завжди так. Хочеш миру, готуйся до війни. Тому, як люди військові, да, це просто завершення етапу. А далі розбір помилок, робота над ними, переструкторизація, навчання, процеси. Тому що для кожної військової частини, для кожного військового, да, війна – це коли всі приїхали в ППД, техніка розставлена, приведена в готовність, акумулятори заряджені, зброя здана в кімнати зберігання зброї, видані посвідчення про відпустки, організована чергова служба і так далі, і так далі. От туди для військових якийсь етап якраз і закінчується. І, напевно, війна якраз для багатьох із наших бійців і офіцерів закінчиться саме словом. Доповіддю того, що, пане командир, особовий склад наявності, зброя здана в наявності, техніка запломбована і закрита у відповідних приміщеннях. Знаєш, я, мабуть, на цьому мала б закінчити інтерв'ю, але в мене лишається ще одне питання.
як нашим військовим, героям війни, ветеранам, наскільки їм буде важко після війни? Ми вас туди не посилаємо. Мій досвід говорить про наступне, що більш-менш систематизуються дорослі люди, які пішли на війну, вже будучи сформованими у соціальному плані. Тобто мали роботу, мають якусь певну спеціальність, навики, сім'ї, житло і тому подібне. Найважчою, скоріше всього, що категорією буде, це саме молодь, яка виросла на цій війні, яка крім війни більше нічого не бачила. І тут якраз робота дуже об'ємна і сильна має бути зі сторони якраз державної системи в тому, що ми маємо думати про те, як зберегти кадровий потенціал в армії, не дати йому розбігтися, тому що строєва служба стане викликом для людей, які воювали. Тому що, на жаль, армійська система не зміниться. Казарма, плац, заняття, наряди і так далі, якби це нікуди не відійде. Наступний момент – це, якщо це все ж таки хлопці, дівчата попадуть цивілку і будуть стикатися з умовними нашими таксістами, маршрутчиками і бабусями в метрополітені, які будуть розказувати про ескімо за 2 копійки. Це елемент соціальної напруги, який нам доведеться переживати. І що б ти сказав цим людям, які воюють зараз і які, скоріш за все, опиняться в цій ситуації потім? Якщо говорити про це, то я скажу так, що велика категорія людей зараз, які дуже умовно відносяться до війни і знаходяться на гражданці, я дуже часто чую слово «от повернеться армія і наведе порядок». От перше, що я хочу сказати, що вони абсолютно не праві. Армія повернеться не для того, щоб наводити порядок. Порядок мають наводити вони і сьогодні. Так? Тому що армія прийде і спитає, а що робив ти, поки я воював. А тим, хто повернеться, да, я хочу сказати, що мудрості і витримки. Так, знайти себе, от, розвиватися, якби, і, скажімо так, якраз створювати умови, так, якби для того, щоб ми якнайскоріше відновилися у всіх спектрах. Кохатися, розмножуватися, я не знаю, якби розвиватися, якби будувати. Це те, що треба буде робити після війни. Нехай твоя мрія про СБС збудеться, нехай в тебе все вийде, нехай твоя мрія про перемогу також збудеться, і всі твої будуть живими, цілими, обов'язково повернуться додому. Дякую за все, слава Україні! Героям слава!